Вітаю вас, друзі! Ситуація у Ірані залишається надзвичайно складною, напруженою та непередбачуваною. Поки що складно спрогнозувати, чи впаде режим аятол. Если же в Иране произойдет падение вот этого клерикального режима, будет совсем плохо. Труднощів для оцінки ситуації додає і масове відключення інтернету в Україні. За останні дні протести наче як зменшилися, але усе одно іще є. Я нагадаю, що першопричинами цих протестів були масові і систематичні порушення прав людини. Складна соціально-політична ситуація, але тригером став різкий обвал іранської економіки. В один момент практично за 1,5 мільйони реалів можна було придбати лише $1. У відповідь на масові протести режим вивів на вулиці так званий антимайдан прихильників діючої влади, але усе одно це не зупинило протестувальників. І тоді режим аятол почав здійснювати масові вбивства, по факту злочин проти людяності. Позавчора у мережу потрапили кадри із сотнями, якщо не тисячами вбитих іранців, протестувальників, які вийшли боротися за свої права. На це вже була змушена реагувати і американська адміністрація. Трамп пообіцяв, що він це просто так не залишить, але ясності від того нема. Ну, я не можу вам цього сказати, я точно знаю, що це буде. Нам треба прийняти рішення, але я не можу, очевидно, нічого вам сказати. Зараз є інформація про те, що начебто Сполучені Штати Америки готуються до завдання ударів по режиму аятол, але це не точно. За те, що точно, так це те, що Трамп хоче захопити Гренландію. Нам потрібна Гренландія, виходячи з ситуації національної безпеки. Тотальна і абсолютна дурка. Ми із вами про неї сьогодні і поговоримо, а спершу надзвичайно важливе оголошення. Сьогодні нашому благодійному фонду виповнюється 1 рік, і із цієї святкової нагоди ми запускаємо великий збір на 50 мільйонів, щоб закупити 1200 плюс найкращих дронів на оптоволокні. Запитів є надзвичайно багато зараз на них від підрозділів, а за донат від 300 гривень ви можете виграти квартиру у центрі Києва. Поспішайте долучитися. Реквізити, як завжди, я лишаю в описі до цього відео. Ну і ще не буде зайвим, щоби ви також підписалися на мій канал. До речі, цікавий факт. Іран, той самий, який відправляє зброю до так званої Росії, щоб росіяни нею вбивали українців, той, який надав росіянам перші шахеди, має посольство в Україні. Воно працює. І має іще свою фейсбук-сторінку, і там представники Ірана постійно вітають українців зі святами. Щиро вітаємо шляхетний народ України з різдвом та початком нового року. Мерзенний та цинічний режим. Я зичу йому, щоб він упав. Отже, про протести, які зараз відбуваються в Ірані, які стали кривавими. Іранський режим почав масово вбивати протестувальників. Протестувальники звертаються по допомогу до Сполучених Штатів Америки, просять Трампа, щоб він втрутився. Американський президент при цьому дає протестувальникам надію. Він каже, що їм треба захоплювати органи влади, а допомога вона вже десь там у дорозі. Іранські патріоти, продовжуйте протестувати. Беріть під контроль свої інституції. Фіксуйте імена вбивць та кривдників. Вони заплатять велику ціну. Я скасував усі зустрічі з іранськими посадовцями, доки не припиниться безглузде вбивство протестувальників. Допомога вже в дорозі. Трамп дає іранцям надію. Але чи виправдає він її? Чи він дійсно допоможе іранським протестувальникам? Це іще поки питання відкрите. Американські медіа повідомляють, що Рада національної безпеки Сполучених Штатів Америки днями обговорювала варіанти ударів по Ірану. Адміністрація Трампа запросила у європейських союзників навіть розвідувальні дані про потенційні цілі всередині Ірану на тлі підготовки військових варіантів у відповідь на придушення протестів. Всередині самої адміністрації зберігаються розбіжності щодо доцільності ще однієї ризикованої військової операції. Видання Reuters повідомляє, що атака Сполучених Штатів Америки на Іран може відбутися у наступні 24 години. Правда, цей термін почався іще учора ввечері, а ударів досі не було. Президент Трамп натякав на військове втручання у разі, якщо вбивства не припиняться. Ми вживемо дуже рішучих заходів. Якщо вони зроблять таке, ми вживемо дуже рішучих заходів. І ця рішуча дія, про яку ви говорите, яка кінцева мета?
Кінцева мета – перемогти. Люблю перемагати. Надзвичайно рішучі та потужні заходи станом на цю хвилину, коли я записую це відео, це заява Трампа про те, що наче там уже все припинилося, то може і не треба ніякого втручання. Але мені щойно надійшла інформація, що вбивства припинилися, що страти припинилися, вони не збираються проводити страти, що багато хто обговорював останні дні, сьогодні мав бути день страти. Та вірити Трампу на слово не варто. Він може казати, що от він точно не буде завдавати ніяких ударів, що не буде ніякого втручання, а потім може статися ситуація, як минулого року, коли американська стратегічна бомбардувальна авіація завдала ударів по Ірану. Втім, це питання усе ще дуже складне. Але в той самий час Іран закриває повітряний простір для цивільної авіації. Сполучені Штати Америки, розуміючи, що Іран може завдати ударів у відповідь, почали евакуацію своєї дуже великої бази на Близькому Сході у Катарі. Американські журналісти повідомляють, що Сполучені Штати Америки перекидують авіаносну групу на Близький Схід, але це займе ще близько тижня. І з огляду на те, як іранський режим вбиває протестувальників, за тиждень може бути вже занадто пізно. Але подивимося, що може змінитися у разі, якщо Сполучені Штати Америки втрутяться у ситуацію і, наприклад, здобудуть перемогу. У короткостроковій перспективі ціни на нафту істотно виростуть. Скоріш за все. Але у довгостроковій перспективі вони зможуть іще знизитися, тому що Сполучені Штати Америки, у разі, якщо режим у Ірані зміниться на прозахідний, знімуть санкції з Ірана і вивільнять багато іранської нафти на світові ринки. І це болюче вдарить по російській економіці, не кажучи про те, що взагалі повалення режиму Аятол вдарить по так званій Росії і в ідеологічному плані, бо росіяни, очевидно, їм нічим не допоможуть. Як завжди. После Венесуэлы, если еще и Иран попадет, скажем так, в фарватер США так или иначе, тем или иным способом и образом, это значит, что весь мировой рынок нефти будет просто разрушен до основания. И американцы будут иметь возможность просто сбить цену до отрицательных значений, как это уже однажды было 15 лет тому назад. У наших із вами національних інтересах те, щоб Сполучені Штати Америки втрутилися у ситуацію, і щоб режим Аятол впав. Але поки що зарано, напевно, давати однозначні прогнози. Зате можна спрогнозувати, що Сполучені Штати Америки будуть діяти усе рішучіше та інтенсивніше, щоби захопити Гренландію, яка належить Данії, яка є членом НАТО. Поки американські медіа пишуть, що Сполучені Штати Америки наче як хочуть купити Гренландію за $700 мільярдів, Білий дім та і сам американський президент не приховують, що вони мають захопити Гренландію, бо інакше її захоплять росіяни або китайці. Перша проблема в тім, що Данія нічого не вдіє, якщо Росія чи Китай захочуть окупувати Гренландію, але ми можемо зробити все, і ви переконалися в цьому минулого тижня з Венесуелою. Ми можемо вдіяти все щодо подібних речей. Знаєте, я не можу покладатися на те, що Данія сама себе захистить. І це примітивна маніпуляція. Тому що і Данія, і відповідно Гренландія, і Сполучені Штати Америки є членами НАТО. І якщо Трампа так сильно турбує потенційне теоретичне захоплення острова китайцями або росіянами, то він може запропонувати наростити цілком легально американську військову присутність без зміни суверенітету Гренландії, але ж ні. Йому, напевно, іще потрібні корисні копалини, які там є. Данська сторона відкидає претензії Трампа на Гренландію. Прем'єр-міністр чітко заявив учора, що Гренландія на даний момент і в майбутньому залишатиметься в королівстві Данії. Тому це спільна позиція, з якою ми хочемо працювати з нашими американськими друзями та союзниками. Але американські друзі та союзники співпрацювати не хочуть. Трамп вдає, що він взагалі не знає, хто така прем'єрка Данії. Це їхня проблема. Я з ними абсолютно не згоден. Я взагалі не знаю, хто він такий, нічого про нього не знаю, але це буде дуже велика проблема для нього. Доволі цікава ситуація. Але найцікавіше ще попереду. Тому що для того, щоб захиститися від претензій країни-члена НАТО проти країни-члена НАТО
Інші країни-члени НАТО збираються відправити свої військові контингенти до члена НАТО, щоби відбиватися від члена НАТО. Ну, принаймні, Німеччина, Франція, Швеція та Норвегія почали відправляти невеликі, як вони заявили, розвідувальні загони своїх військ до Гренландії вже зараз. І тут постає дуже цікаве питання. Якщо ці країни можуть відправляти свої війська для того, щоб теоретично або навіть символічно протистояти Сполученим Штатам Америки, то що їм заважає зараз відправити свої війська для того, щоб допомогти Україні? Вони ж кажуть, що ні, не можна до України відправляти війська зараз, тому що це ескалація, і ще й Росія – це ядерна держава, але ж Сполучені Штати Америки теж ядерна, причому наддержава. Цікаве питання. Питанням є також і те, чи можна взагалі вважати Північно-Атлантичний альянс гарантом безпеки для членів Північно-Атлантичного альянсу. За те, що можна говорити точно, так це те, що від Трампа ми побачимо іще багато цікавого. I want to really, but she gets it, Не забувайте також і про те, що Трамп навіть попри те, що тисне зараз на нафтову галузь так званої Російської Федерації, може знову почати активно тиснути і на нас. Та нам із вами варто своє робити. Потрібно іще більше допомагати війську. І я нагадую про наш великий збір на 50 мільйонів на дрони на оптоволокні. Дрони, які зараз надзвичайно потрібні. Война дронов и арты. Бежишь, и там у них дронов там, у них тьма. Я скажу без перебільшення, ми постачаємо найкращі дрони на оптоволокні в Україні, і вони зараз дуже рятують ситуацію, коли є складні погодні умови, вони надзвичайно ефективні, та їх усе ще, як і нашої з вами русофобії, недостатньо. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 220 нових FPV. Бажаємо здоров'я. Ми бійці 19-го центру спеціального призначення військової служби правопорядку. Висловлюємо слова вдячності пану Стерненку та його організації за надані 20 дронів на оптоволокні. Знайдемо кожного ворога та знищимо. Слава Україні! Звук ВПК 93-ї бригади висловлює щиру подяку спільноті Стерненко і самому Сергію В'ячеславовичу за вкотре надану підтримку у боротьбі з окупантом. Звук чудових 30 FPV на оптоволокні. Бажаємо здоров'я! Ми, військовослужбовці Збройних сил України, які боронять небо на півдні нашої держави, хочемо висловити щиру подяку фонду Стерненка за надані дрони «Стінг», які допоможуть нам у відбитті шахедних атак. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці роти безпілотних систем «Онікс». Висловлюємо подяку пану Стерненка та його спільноті за надання нам дронів на оптоволокні, які будуть уражати свої цілі на Сіверському напрямку. Слава Україні! Героям слава, друзі! Старого світового порядку вже немає. Немає ніякої сили права, є лише право сили. І у цьому складному буремному світі ми маємо вистояти і перемогти. Для цього нам потрібно змінюватися, і надія на це є. А ще ми маємо усі бути у війську або для війська та допомагати силам безпеки та оборони України.